Пречиста я діва, сина породила. Ой, так рано, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. А за блиском зорі і дужки покорі, три славні царі. Три царі, славні царі, і приносить дари Христу в офіру. І ми також нині Ісусу дитині прокрісті він даймо. Покінські він даймо, його прославляймо, щире серце нечисте. Покінські він даймо, його прославляймо, щире серце нечисте.